Перший сталевий дім у Маріуполі вже отримав обриси. За проєктом на 8 поверхах розмістяться 62-кімнатних і стільки ж однокімнатних квартир. Знову несучу конструкцію, тут сам упав. Тому заповнення внутрі для архітектора вольне. На потреби будівництва підприємства групи «Метінвест» скерували понад 300 тонн високоякісної сталі. На відміну від своїх панельних родичів, новий дім значно додасть в енергоефективності та шумоізоляції. Люди повинні бути впевнені в тому, що у них є криша над головою, причому найкраща, на мій погляд, криша на сьогоднішній день, найтехнологічний дім. Ми показуємо, як завжди, Маріуполь і компанія «Метінвест» показує Україні, як повинні співпрацювати міська влада і бізнес. У подальшому такі будинки зводитимуть десь за рік. За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, металева конструкція стійка до підземних поштовхів та можливих зсувів ґрунту. Этот дом, соответственно, открывает новые возможности с точки зрения жилого строительства. Будет включать в себя самые современные подходы с точки зрения энергоэффективности. То есть это тоже актуально становится в условиях того, что сегодня мы видим тарифы, цена на газ постоянно меняется. Летом будет прохладно, а зимой будет, соответственно, тепло. На майданчику побував також генеральний директор групи «Метінвест» Юрій Риженков. Він зазначив, що компанія має великий досвід сталевого будівництва в Україні та світі. Проте окремі перспективи відкриває оновлення саме житлового фонду. Первый наш опыт именно в Украине, когда мы заходим именно в жилое строительство. Для нас, конечно, это очень интересный опыт. Мы должны доказать, во-первых, что можно построить удобный, практичный и быстрый, быстровозводимый дом. Что меня очень обрадовало, смотрел характеристики, это то, что этот дом рассчитан на его эксплуатацию 100 лет. На самом деле это гораздо длиннее, чем, к примеру, панельные дома, которые вот мы рядом видим. Ключи від новеньких квартир майбутнім власникам передадуть вже влітку наступного року. Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас».